Атомна енергетика – надзвичайно складний науково-виробничий комплекс, для надійного функціонування якого необхідне злагоджене управління, висококваліфікований персонал, впровадження новітніх технологій. Підготовка та комплектація кадрами стратегічних підприємств здійснюється в енергокомпанії і на Хмельницькій АЕС планомірно і виважено. На постійній основі і планомірно проводиться в НАЕК «Енергоатом» і навчання та підготовка оперативного і ремонтного персоналу енергетичних підприємств. Саме з питань підготовки, навчання та перепідготовки персоналу АЕС і проходила виробнича нарада на майданчику Хмельницької атомної станції. В енергокомпанії такі наради проводяться на регулярній основі, не рідше одного разу в квартал, за необхідності, коли назрівають невідкладні питання, частіше. Аби проблемні питання, які є типовими для всіх відособлених підрозділів компанії, вирішувались оперативно, засідання відбувається на всіх майданчиках атомних станцій за участю заступників головних інженерів з підготовки персоналу та керівників навчально-тренувальних центрів Запорізької, Рівненської, Південноукраїнської, Хмельницької АЕС та інших відособлених підрозділів НАЕКу. На этих совещаниях рассматривается состояние системы подготовки, насущные вопросы, связанные с материально-техническим обеспечением, с методическими условиями мероприятия проведения процесса обучения персонала. Рассматриваются актуальные вопросы усовершенствования системы подготовки персонала на АЭС. Я хочу отметить, что НАЭК «Энергоатом», ну, по праву, наверное, может гордиться тем, что за этот период у нас создано современная, отвечающая всем требованиям системы подготовки персонала. Это как бы результатом работы наших учебных тренировочных центров, подготовленный персонал АЭС, а это залог безопасности и успеха функционирования наших энергоблоков. Ни один проект, ни одна работа не бывает без проблем. У нас они, безусловно, есть. Мы подводим итоги, промежуточные итоги года, и поэтому вот 2-3 часа будут достаточно жестких дискуссий. Хмельницька АЕС є пілотною серед інших АЕС і передовою з багатьох проєктів в навчанні персоналу. В НТЦ ХАЕС втілений міжнародний проєкт автоматизованої системи тренажерних занять, що дозволяє оцінити всі дії оперативного персоналу і на основі даних вибудувати рейтинг оперативників. З метою розвантаження інструкторів на Хмельницькій станції втілюються елементи дистанційного навчання. Другий момент новаторства – це модульне навчання. Лідером із підготовки персоналу навчально-тренувальний центр Хмельницької атомної станції визнають і в керівництві енергокомпанії. По праву можна сказати, що коллектив учебно-тренировочного центра Хмельницкой станции – это лидеры в нашей отрасли. Среди всех станций они отличаются системностью подходов, профессионализмом и очень неравнодушным отношением к работе. Здесь и заслуга, конечно, руководителей станции, но и, безусловно, заслуга коллектива учебно-тренировочного центра. 1 вересня поточного року відбувся важливий момент для атомної енергетики України – введення на Запорізькій АЕС в дослідну експлуатацію повномасштабного тренажера, який повністю імітує перший контур атомної станції. На ньому встановлені не макети, а натуральне обладнання – корпус реактора, парогенератор, головний циркуляційний насос, перевантажувальна машина тощо. Використане надзвичайно дороговартісне обладнання. Тренажер є продуктом високої інтелектуальної праці. К сожалению, это строительство было в свое время заморожено, и поэтому достаточно много усилий потребовалось и от персонала Запорожской станции, и от коллектива компании для того, чтобы этот объект начал жить. Мы считаем, что это очень хорошее достижение. Во-первых, он заживет, он начнет принимать специалистов со всех атомных станций. Прежде всего, это, конечно, ремонтный персонал. Но там же, на базе этого центра, будет функционировать и академия подготовки руководителей. Значит, почему важно иметь такой центр? Во-первых, ремонтный персонал нашей компании будет иметь полную возможность отработать все самые важнейшие процедуры, работы, мероприятия в условиях чистых, то есть не в условиях радиационных полей. А что для нас самое важное? Здоровье персонала, его благополучие. Поэтому никаких средств не жалко для того, чтобы наш персонал имел такую возможность иметь полный тренинг в таких условиях. В энергокомпании покладают надеи, что цей центр станет международным. Мы на этот центр возлагаем еще и такие надежды, что он станет международным.
сейчас уже проявляют заинтересованность специалисты других стран. Это и наши соседи белорусы, это и Иран. Ну и сейчас, поскольку очень активно будет развиваться атомная энергетика на Востоке, мы думаем, что этот центр будет очень востребованным. Система навчання, підготовки та перепідготовки персоналу українських атомних електростанцій не поступається за якістю, втіленням новітніх технологій міжнародним. Адже в НАЕК «Енергоатом» на всіх АЕС України добре усвідомлюють, що високопрофесійний, грамотно та якісно підготовлений персонал – це запорука безпечної і безаварійної роботи атомної станції.